Ляна сукня оливкового кольору із вишивкою рожевими, синіми і жовтими нитками. Ось така незвична варіація української вишиванки зустрічає відвідувачів універмагу у центрі Вашингтона. Поряд таблички з жовто-блакитним стягом. Організатори заходу святкування глобальної моди з понад усіх країн світу обрали лише 15 національних костюмів. Причому з Європи, крім України, лише Молдова і Косово. Авторка сукні Ірина Лимаренко каже, представляти свій бренд тут велика честь. Це дуже емоційна подія, і мені складно передати свої емоції, я просто в захваті і, напевно, повірила в це тільки сьогодні, коли побачила свою сукню на манекені. Україна має багато культуру і традиції, які можуть мати попит в американських споживачів, вважає депутатка Ганна Гопко, яка, будучи в Вашингтоні, прийшла підтримати черговий захід культурної дипломатії, яку провадить українська громада Вашингтона. Ми також в плані моди, в плані промоції різних сувенірів, одягу, ми не пасемо задніх і в такий спосіб, достукуючись до звичайного пересічного американця, який буде цікавитися, а звідки ж таке красиве вбрання, а що це за країна, Україна, і можливо там в Гуглі десь довідається більше, захоче відвідати Україну. Створювати позитивний імідж держави активістам допомагає українське посольство у Вашингтоні. Ми дуже раді, що є можливість представити наше традиційне українське вбрання у Мельсісі, а також вироби сучасних українських дизайнерів, тобто показати, що Україна рухається вперед, що це цікава і красива країна. Інтерес до українських брендів у світі дійсно зростає, каже дизайнерка. Не в останню чергу завдяки тому, що вони стежать за світовими трендами, зокрема використовують натуральні матеріали. Спочатку, звичайно, ми робили це вбрання для українців, і хотіли показати українцям красу свого костюму, але з часом ми побачили, що наш одяг одягають і іноземці, вони цікавляться, особливо це арабські країни. І звичайно, це з Америки також достатньо було замовлень. Ми відбираємо, звичайно, натуральні матеріали, і особисто для мене еко-товар має таке велике значення. У нас матеріали всі натуральні, до прикладу, навіть гудзики ми використовуємо з мушлів. Відвідувачі універмагу від вишиванок, герданів і писанок залишились у захваті. Я дуже практична людина. Я б носила це. Це намисте, і мені подобаються великі прикраси. Усі ці речі виставкові, тобто купити їх не можна, проте подивитись на українські вишивані сукні відвідувачі Вашингтонського універмагу можуть іще 2 тижні. Марія Брус, Дмитро Савчук, «Голос Америки».